Дозвольте представлю, з ким же ж ми будемо говорити про танці. Анатолій Кривошей, провідний методист хореографічного жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, завітав до нас цього ранку. Дякую вам. Ви мене вже збадьорили перед нашою розмовою поза прямим ефіром. Отож, 29 квітня в Миколаєві відбудеться обласне свято. Що це за свято? Розказуйте. Я знаю, що буде феєрично, буде масштабно, як завжди. 29 квітня ми відмічаємо Міжнародний день танців. Так. І захід ми проводимо вдруге. Поза той рік ми проводили перший. Проводив тоді Миколаївський обласний творчий осередок Національної хореографічної спілки України. Угу. Сьогодні підключився обласний центр народної творчості до цього свята. Я так думаю, що він у нас буде традиційно, ми будемо проводити. Один рік у нас проходить міжнародний фестиваль «Миколаївські зорі», а наступного року свято танців проводимо. Ви знаєте, цьогоріч така ідея виникла зовсім випадково на регіональному конкурсі «Dance Day», який відбувся в березні місяці. Дуже багато колективів, які представляли номери танців народів світу. Так. І виникла ідея, щоб не провести тематичну таку тематичній програмі «День свята», свято танців, як танці народів світу. Тобто, я правильно вас розумію, танці народів світу, ми будемо бачити танці всіх народів світу. Я знаю, що 18 буде, так, хореографічних колективів? Так, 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 буде 18 колективів, але ж безумовно ми не можемо показати всі танці народів світу. От, так? Звичайно, тож яких світів танців ми побачимо? Але ж дуже буде багато. Угу. Да? Наприклад. Тобто 18 колективів будуть демонструвати кожен по одній танець на якогось танці народів світу, а деякі колеги будуть по два представляти. Так, навіть так буде, так. Ну, у кого в програмі скільки таких хореографічних номерів є. От, будуть представлені це і наші сусіди Молдова буде, і Росія буде, от, безумовно, Україна буде, звичайно, навіть буде, не запитують, буде відкривати свято України. Так. Буде Мальта, буде Бразилія, буде Германія, Франція. Дуже-дуже багато. Насичено буде, насичено, тому що Бразилія, ну уявіть собі, да, які ж будуть запальні там танці. Індійські, а чого у нас були, допустимо, так, єврейські, безумовно. Ну, дуже-дуже багато країн, десь 23 країни буде представлено на нашому святі. Слухайте, це диво. Ви же вже готуєтесь, напевно, на повну, тому що 29 квітня, як відбувається взагалі підготовка до такого роду свят? Тому що це свято, свято хореографічного мистецтва. Безумовно, підготовка, я ще раз повторюю, що виникла ідея, да, у нас от березні місяці. От, дуже випадково. Мало часу, і маленький проміжок часу. Мало, мало. Бачите, і ідея тільки за місяць виникла. О, але ж наші колективи професіонали. Ну, це 100%, да? Так. От, і ще багато номерів, які члени журі побачили на конкурсі, так? І безумовно ці номери вже війшли до програми «Свято танцю», так? От. Ну і безумовно ми ще перезвонили, перепитали в колектив, де в кого, які хореографічні номери, які країни, що можуть колективи представити. Ну, такі організаційні так, питання, да, оце, найважливіші. І на сьогоднішній день вже практично все підготовлено, згорнута програма. О, так що я просто хочу зразу, щоб не запізнитися, і запросити всіх гостей міста Миколаєва, миколаївців на це свято. Свято відбудеться, ще раз повторюю, 29 квітня, 12:00 початок. Кіноконцертний хол «Юність». Я хочу уточнити, що запрошую всі віки, так? І діточок, і дорослих, тому що буде цікаво. Буде цікаво, будуть колективи представляти країни, не тільки дорослі колективи, да? Будуть представляти будуть і дитячі, колективи. І середній вік, і старші колективи. Я вам повинен сказати, десь від десь 8-9 років. Скажу так, десь до 6-10 на сцені. Вау. Такий колектив, вау, як Народний ансамбль танця «Водограй» Казанківського районного будинку культури, да, де танцюють дорослі вже жіночки. О, і
Кажуть, жінка, не казати, я не скажу кому, але ж там вік до 60 років практично. Ну, немає віку у да, танцю, да, так? Да. Скажімо Тому так. Я хочу сказати, ви правильно підкреслили, що якщо ти хочеш танцювати, то вік тут не при чому. Ну, от ви так підвели, що я не можу вас запитати. Ну, все ж таки, от коли можна розпочати займатися танцями? Ну, не хочу брати, але ж 50. Чи не запізно це буде, чи можна? От якщо народний танець, то... Ви знаєте, можна займатися танцем і починати в будь-якому віці. Чули? Було б бажання. Глядачі, чули? Головне бажання мати. А коли, я приведу приклад, я довгі роки працював з колективом, дорослим колективом, і коли набирав собі підготовчу групу, і такі вже не маленькі, а набирав вже бік 16-17, та не, це пізно. Пізно, я кажу, ні, не пізно. Ну, знаєте, чому я вас перебіла, чому кажуть пізно? Бо начебто м'язи там до 10 так, років, так. Оця розтяжка, все. Але не пізно, каже фахівець. Є, знаєте, для танцями битовими можна займатися з любого віку. А що таке побутові танці тоді? Побутові танці ми можемо танцювати на колечку, дискотеку. Кракаляк танцювати. От, та що, те, що ми можемо танцювати на свадьбах, на яких на вечеринках, ну, так, на святах. Все, так. Да, на святах. А якщо професійно займатися, безумовно, теж може з віку любого, допустим, 17-18 починати, але ж тут уже більше залежить від даних, індивідуальних від фізичних, даних. Фізичних, так. Ну, я що можу сказати? Приходьте, подивитесь свято танцю, налаштуйтесь і, може, будете потім займатися, так? Нагадаємо, що 29 квітня о 12:00, скільки за тривалістю буде? От, щоб розпланували десь, свій час люди. Дві години. Дві години. Ну, так, оптимальний варіант. Так. Я вам щиро дякую. Успіхів вам, гарної підготовки і подаруйте нам це свято вже цими вихідними. Анатолій Кривошей, провідний методист хореографічного жанру, був у нас в гостях. Щиро вам дякую. Гарного продовження дня. Я дякую вам за запрошення. Доброго ранку.